Знак 5.70 означає, що на цій ділянці відбувається фото або відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Вони встановлені на кільцевих розв'язках вздовж проспекту Центрального. На цій магістралі їх встановили тиждень тому, щоб водії звикли. Скільки ефективно? Наскільки ефективно? Все одно ж літають. Ситуація незадовільна. Значить, треба підвищувати штрафи за перевищення в місті. Нічого перевищувати. Я думаю, що дисциплінувати буде всіх. Я думаю, що дисциплінуватиме всіх. В місті не можу сказати, що часто перевищують. Частіше на трасі, а так в місті нормально. В межах населених пунктів водії транспортних засобів мають рухатись із швидкістю 50 км за годину. Патрульні в моменти, коли немає викликів, можуть, якщо в них є в екіпажі цей пристрій рукам, вони поза викликами вони можуть встановитись на вимірювання швидкості. На патрульному автомобілі обов'язково мають бути увімкнені проблискові маячки. Штрафи за перевищення швидкості двох типів. Є дві градації. Це перша частина статті 122 КУпАП. Це перевищення швидкості більш ніж на 20 км на годину. За це правопорушення адмінштраф складає 255 гривень. Інше, це третя вже частина цієї ж статті. Якщо водій перевищує швидкість більше, ніж на 50 км на годину, за це штраф складає 510 гривень. На попереджувальних знаках вказується дистанція їх дії. Всього в Миколаївській області три прилади трукам. Відповідні знаки 5.70 є вздовж Херсонського шосе та на деяких ділянках за межами міста. Водій має право оскаржити адмінпротокол в суді. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.